У Дніпрі ліквідують міжшкільні навчально-виробничі комбінати, скорочено НВК. Це заклади, в яких діти безкоштовно отримують початкову професійно-технічну підготовку паралельно із навчанням у школі. У квітні рішення про закриття НВК уже виносили на голосування депутатів, але три фракції виступили проти. Тому питання відклали до наступної сесії. 17 травня у міській раді пояснили, навіщо треба ліквідувати комбінати. Вони, мовляв, малоефективні порівняно із профтехучилищами. Якщо рішення затвердять депутати, з початку навчального року НВК припинять свою діяльність. 45% викладачів запропонують вакансії у школах, решті – місця у ПТУ. У корпусах чотирьох НВК за проєктом Марини Порошенко розташують 11 центрів інклюзивної освіти. Два з них запрацюють у вересні. Отримати початкову спеціальність школярі все ще зможуть у два способи. Перший варіант – після 8 класу вступити до ПТУ. Другий – укласти із училищем договір. Його підписують батьки старшокласника, тоді дитина зможе навчатися у школі і паралельно здобувати профільну технічну освіту. В період з 3 мая по 16 мая ми провели 8 комісійних перевірок по деятельности НВК. НВК номер 1, НВК номер 4. Руководители этих НВК отсутствовали на рабочих местах. Полный рабочий день. В НВК номер 1 отсутствует на работе на протяжении целого дня, 4 числа, 9 человек из 14 работающих. Кроме того, в этих НВК, например, НВК 2, НВК 3, НВК 4, просрочены сертификаты аккредитации по подготовке водителей. Абсолютно отсутствуют графики работы персонала. Поэтому мы проанализировали эту работу, решили НВК ликвидировать.